Руслан Осипенко, дипломат і експерт-міжнародник, зараз приєднується до ефіру «Апостроф ТВ». Пане Руслане, я вас вітаю. Вітаю, студія. Пане Руслане, наскільки великий шанс, що шатдауну уникнуть зовсім? Ну, шатдауну може і уникнуть, але що стосується наших інтересів, треба дивитися як на перші дзвіночки того, що допомога Україні буде надходити все складніше, в більш складних умовах, все складніше і складніше. Тобто змінюється геополітична ситуація в світі, і оця боротьба, те, що наше питання стоїть у центрі протистояння демократів і республіканців, і передвиборчої боротьби між ними, це не дуже добра річ, тому що можуть різні бути речі. Тобто завдяки чи для політичної доцільності можуть перекреслити національні інтереси і України, і Сполучених Штатів Америки. Я не виключаю таких речей. Тому складно навіть підібрати слова, знаєте, але ситуація, якщо просто сказати, ситуація буде змінюватися не в кращий бік для нас. Пане Руслане, я правильно розумію, що в умовах демократії, в умовах американської демократії, якщо, наприклад, певна частина, ми розуміємо, що не всі республіканці, але якщо певна частина, найбільш радикальна, буде використовувати саме ідею зменшення допомоги Україні під час передвиборчої кампанії і досягне певного виборчого результату, їм доведеться виконувати те, про що вони говорили. Тобто вони переконають частину американців, що варто чинити саме так, і їм доведеться у відповідь потім просто реалізовувати це. Так, але тут треба враховувати ще один фактор. Дивіться, демократи, їхня зовнішня політика у демократів – це ставка на союзи, на альянси. Вони підтримують союзників, альянси, і за рахунок цих альянсів зміцнюють своє положення таке глобальне в світі. Це використовується і у внутрішньополітичній боротьбі. Пояснюється, що для гегемонії Сполучених Штатів Америки потрібно підтримувати альянси і своїх союзників. І тоді зрозуміла допомога Україні. Республіканці, вони більш консервативні, вони більше і схожі на ізоляціоністів. І тому такі наслідки їхньої політики. Вони готові всі ресурси завернути на те, щоб підтримувати, значить, зростання Сполучених Штатів Америки, але тільки Сполучених Штатів Америки, без союзників. Ось в чому різниця. А ще один момент, те, що у суспільстві американському є великий запит на те, щоб змінити взагалі оці системні еліти. Зараз іде боротьба, подивіться, яка боротьба між Трампом і Байденом. Один одного намагаються там до суду притягнути, значить, через позови. Але Трамп використовує популістські лозунги, використовує якраз отой тренд, який є у суспільстві. Суспільство хоче змінити оцих системних політиків. І Трамп виступає тут, знаєте, таким, як торпедо, яка оці настрої використовує суспільні для того, щоб якраз змістити демократів. І це небезпечно. От що я хотів сказати. Тобто є глибинні речі системні у політиці, а є тренди, які розвиваються всередині Сполучених Штатів, які популісти, такі як Трамп, використовують на свою користь. Що нам можна зробити? І чи є у нас якісь точки, опори, мабуть, і в американській політиці, в американському управлінні, зокрема і військовому. Українські воїни і надалі матимуть сильну підтримку на полі бою. Так, український міністр оборони Умєров заявив після телефонної розмови із своїм американським колегою Ллойдом Остіном. Ось якщо певні різночитання були, так, нещодавно про це написали, в баченні, наприклад, надання атакамсів між Білим домом, тобто Держдепом, так, підрозділом, і Пентагоном, то ми можемо думати, що якщо Пентагон декларує підтримку України, вона буде незмінною безвідносно до результатів виборів? Так, я думаю, що Пентагон дуже впливова організація і структура в Сполучених Штатах Америки. Чому? Тому що за ними величезний сектор військово-промислового комплексу. А військово-промисловий комплекс, як правило, це найбільший спонсор будь-яких урядів, які приходять до влади. Війна в Україні – це можливість перезапустити цей комплекс. Плюс треба перезапускати цей комплекс в передбаченні того, що буде протистояння військове з Китаєм.
раніше чи пізніше. Китай закінчує модернізацію своїх збройних сил у 25-му році, і тому треба Вашингтону також нарощувати свій ВПК. І ми можемо сподіватися, що якщо буде потреба в розбудові ВПК, а що таке розбудова ВПК? Це треба випробувати десь свої зразки, десь щоб запуститися, і ви ж не можете просто запустити і напрацьовувати, значить, випускати снаряди, і вони ніде не використовуються. Тобто має десь бути серйозний попит щоденний. І Україна дає можливість перезапуску цього ВПК. А ВПК – це лобісти, як я сказав, політичних і республіканців, і демократів. Тому є сподівання, що якщо Міністерство оборони Сполучених Штатів каже, що підтримка буде продовжуватись, що потрібно підтримувати Україну, то я думаю, що вони скажуть своє слово у цих політичних суперечках між політичними партіями. Угу. Пане Руслане, і ще один такий, одна обставина співпраці з Сполученими Штатами Америки – ленд-ліз. Він вичерпав закон про ленд-ліз для України, вичерпав уже свій термін. Він проіснував один рік із жовтня, з 1 жовтня минулого року, 22-го, фактично до 1 жовтня 23-го року. Цим механізмом ми, Сполучені Штати Америки, не скористалися. Я нашим глядачам нагадаю, що ленд-ліз – це дуже пільговий і дуже розтягнутий в часі кредит, по суті справи, який Україна мала би повертати, але кредит величезного обсягу, фактично необмежений, який без погодження із парламентом, із Конгресом, президент Сполучених Штатів Америки міг би використовувати на потреби України. Так розплачуватися за цим кредитом, можливо, довелося би поколіннями, тобто прям десятки років потім, але такий механізм був наявний. Сполучені Штати пішли вигіднішим для України шляхом, насправді, тому що допомога, яка була надана, вона була безповоротною. І всі ці мільярди доларів, які Сполучені Штати витратили зараз на озброєння України, їх не треба повертати. Але зараз ленд-ліз вичерпаний уже. Тобто він поки що не подовжений надалі. А така політична ситуація у Сполучених Штатах, що навряд зможуть проголосувати за подовження ленд-лізу, принаймні поки що не чути цих голосів, крім Оксани Маркарової, українського посла у Сполучених Штатах Америки, що ведеться робота над його подовженням. І це значить, що страхового механізму у взаєминах з Америкою у нас більше немає. Саме так. Два напрямки ви окреслили. Один – це безкоштовна допомога, яка от в бюджеті закладається. І друге, як підтраховка, це була ленд-ліз. Ну, ленд-ліз, скоріше, відіграв свою політичну роль. Навіть не практичну, а політичну роль. Тому що ви пам'ятаєте, що він там підписаний був у травні, якраз 9 травня, коли Путін сподівався, що вичерпаються радянські запаси, 2-3 місяці в Україні вичерпаються запаси, і вона змушена буде сідати за стіл перемовин, домовлятися якось з Москвою. Тому треба було зробити жест, продемонструвати, що за нашою спиною є союзники, є альянс, який готовий не тільки словами, а і на практиці підтримати Україну. Тобто такий посил Кремлю був. От. Він також спрацював. Це політична, політична складова, скажімо так, спрацювала. Не було його фізичного, так би мовити, але політична складова спрацювала. Зараз же так. Зараз у нас є проблема і на тому напрямку. Один напрямок вичерпався по термінах, а інший напрямок став, як я сказав, у центрі політичного протистояння двох партій. І як повернеться там справа, вже складно казати. Тому висновок один можемо робити, що треба розвивати свій ВПК. Вікно можливостей може і закриватися для України. Скоріше за все, в 24-му році воно і буде закриватися. Через низку змін в Європі, через низку змін політичних в Сполучених Штатах Америки. Це було такий пільговий період для нас, знаєте, півтора року, коли ми отримували там безкоштовно все, що просили. Тепер треба ставати самим на крило, розвивати свою військову промисловість, економіку, щоб був міцний тил. Тому що воювати невідомо, скільки прийдеться нам ще. Пане Руслане, тоді виходить, от зараз зворотнім числом ми маємо констатувати, що ті, хто говорив про вичерпання і про те, що вікно можливостей може мати обмеження в часі, це не були російські агенти. Вони не екстраполювали, там не доводили російську думку, не намагалися розчарувати українців. Це були прагматики просто.
Вони готували інформаційний ґрунт, готували, щоб ми готувалися, щоб ми почали вживати кроків для самозабезпечення, для зміцнення своєї економіки. І подивіться, нам подають і політично сигнали, як ми маємо зміцнювати державу, там інститути влади, да, ці реформи, що там листа надіслали нам, і в військовому плані. Тобто нас орієнтують. Якщо ми ну не проактивні, от нас просто орієнтують, куди рухатись для того, щоб ми вижили, для того, щоб ми перемогли, тому що вони не можуть забезпечити 100% гарантію через і політичні причини, і економічні причини, зміни геополітичних причин. Вони не можуть сказати, що в 2024 році от 100% все вам прийде. Що ви що пане Руслане? А скажіть, будь ласка. Пане Руслане, а тема виборів в Україні у 24-му році – це теж таке орієнтування, це підказка Україні? Ну, тому що зараз ми розуміємо, що логічно відкинути цю ідею, бо Україна не може цього реалізувати, бо в час війни це фактично дуже складно, це ослаблює інститути влади, оцей перехідний період і так далі. Але це теж підказка, якою треба скористатися, чи тут у нас є лаг певний для маневру? Я думаю, що це незадоволення. Це наші партнери висловлюють таким чином своє незадоволення. Вони розуміють, що складно реалізувати вибори демократичні під час війни, тому що ну фізично не можна відкликати там велику частину людей, які знаходяться в окопах, щоб вони проголосували. Але це сигнал політичній еліті, що не можна під час війни допускати корупційні випадки, які допускаються. Це натяк на те, що якщо такі випадки будуть допускатися, то країна потребує оновлення через вибори.